Серед основних завдань нацгвардійців військової частини 3051 – це охорона громадського порядку на вулицях міста. Щодня військовослужбовці виходять на патрулювання у складі мобільних бригад, як піших, так і автопатрулів. На даний час у нас залучається особовий склад, в середньому 59 військовослужбовців кожного дня, що надає змогу нам виставити 17 піших патрулів та 2 автопатруля. Ну, приходить запит на планшет, і ми висуваємося на місце скоєння злочину. Аби патрулі могли вчасно і оперативно фіксувати правопорушення, для військової частини закупили нове обладнання. Протиударні водонепроникні нагрудні відеокамери, металошукачі, планшети. Було закуплено 16 індивідуальних відеокамер, бодікамер, електрошокери, 2 металошукачі, 4 штуки, мобільні телефони для використання у нас будуть, начальники варт забезпечені під час виконання завдань сканування підсудних і планшетні пристрої, також для виконання завдань під час патрулювання. Вони будуть в подальшому замикатись на систему національної поліції підключення, там, де може перевірятися особа, яка може бути вчинила порушення на службі. У цілому на придбання обладнання та на інші потреби військової частини цього року із міського бюджету спрямували 720 тисяч гривень. Кошти виділили у рамках реалізації міської програми «Правопорядок». Завжди ми підтримуємо всіми голосами і комісіями цю програму. І коли ми виділили 400 тисяч на ремонт і роботи, це і спальні приміщення, це і медичні приміщення, і медпункт обладнання, нового медпункту, і відповідним із закупівлею відповідного обладнання, то ми також і виділили на відповідні засоби, які допоможуть також нести службу. Це і камери, це і планшети, це і інше обладнання. Я думаю, що і засоби спецзв'язку. Я думаю, що тут мешканці всі погодяться з тим, що ми повинні піклуватись про тих людей, хто разом з нами кожен день несе відповідну службу. У свою чергу командир частини подякував за співпрацю депутатському корпусу і подарував міському голові шеврон військової частини, на якому зображено герб Сум. Один з окремих батальйонів Національної гвардії України. В якості вдячності привіт. Логотипом з гербом нашого міста. Це для нас також дуже важливо і почесно. Тоня Борзеленко і Андрій Чешенко, АТВ.